Херсонщина, як погодні умови, які нас чекають, вплинуть там на просування сил оборони? Неодноразово цю тему розкривав. Дощ, ґрунт мокрий, переходимо в артилерійські дуелі. Плюс Херсонщина – степ. Рухатися степом неймовірно важко, тому що це все є відкрита зона для ураження. Артилерійську війну наразі це ніхто не відмінив. До речі, вона суттєво понизилась, дуже суттєво. Снарядний голод у них почався. До речі, це і пояснює, чому за останні дні ми приземлили так багато К-52-х. Тому що вони намагаються за рахунок артилерійських ударів наносити так званими некерованими авіаційними реактивними снарядами, у першу чергу класу С-8. Тобто артилерійські авіаційними залпами намагаються компенсувати недостачу снарядів. Але повірте, що їх у них доволі багато.